Це дитячий майданчик біля будинку на вулиці Ділова, 2А в Тернополі. Надія Юрчишин показує яму, яка утворилася в землі. Каже, щоб діти не провалилися туди, організували чергування. Тут ця яма, ну вона дуже реально велика і страшно навіть тут знаходитись, тому що ми не знаємо, чи провалиться далі подвір'я чи ні. Тому стараємося взагалі тут навіть не появлятися. У мене двоє діток, вони дуже активні, і ми у ці дні, відколи яма тут утворилась, ми не пускаємо їх на двір, тому що страшно. І ми з батьками утворили чергування, щоб, наприклад, якщо навіть хтось йде, хтось з батьків обов'язково тут присутній і дивиться за дітьми. Представник будинкового комітету Роман Наконечний вимірює глибину ями. Ось ця палиця десь приблизно 1,85-1,90 м. І як бачите, вона ще ховається в яму повністю. І враховуючи, що провал стався тут, а вони бурили в ту сторону, ми не застраховані від того, що в подальшому не будуть робитися провали в цю сторону. І навіть те, що вони зараз робили, ну, це вже є небезпека. Каналізацію хочуть прокласти до будинку на вулиці Циганська, 7. Його збудували цього року. Голова ОСББ будинку на вулиці Ділова, 2А Іван Шевчук розповів, з мешканцями будинку не погодили роботи в їхньому дворі. Нагадаю, впродовж 2 днів люди блокували роботу бригади, яка хоче прокласти каналізаційну трубу. Ми звернулися за коментарем до відділу технагляду міської ради, що дав дозвіл на проведення каналізації. Тут не застали нікого. Головний інженер Ярослав Копча телефоном розповів, за те, що на дитячому майданчику утворилася яма, має відповідати забудовник. Одним із представників забудовника Віталієм Федорчуком ми спілкувалися по телефону. Надавати коментарі він відмовився. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.